74 українці повернуться додому. Названо дату обміну. Авто правоохоронця підірвали у середмісті Харкова. Кілька тисяч українців залишилися без світла через негоду. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олексій Фадєєв. Обмін заручниками відбудеться 27 грудня. Про це повідомила представник України з гуманітарних питань у тристоронній контактній групі Ірина Геращенко. В обмін на 74 полонених бойовиками українців Київ готовий віддати 306 осіб, передання яких дозволяє українське законодавство. Ну, а тим часом... Етап звільнення, тому що, на жаль, в цю першу хвилю потрапляють не всі утримувані на окупованих територіях. І, власне, далі ми докладатимемо максимум зусиль, аби якнайшвидше звільнити і тих громадян, які залишаються на окупованих територіях, незаконно в тюрмах, і в тюрмах Російської Федерації. І сьогодні я мала розмову з президентом України. Він ще раз підтвердив пріоритетність питання звільнення заручників для української сторони. Це питання, яке як номер один ми піднімаємо. Тим часом домовленість про перемир'я порушено на Сході. Минулої доби бойовики обстріляли українські позиції 6 разів. Одного українського військового поранено під Авдіївкою. Там ворог двічі відкривав вогонь по наших оборонцях і наразився на жорстку відповідь. Також російські найманці обстріляли українські опорні пункти в районі Верхньоторецького, Красногорівки та Кам'янки. На Луганському напрямі бойовики вели вогонь з мінометів в районі Кримського. Гатили понад годину, доки наші армійці не втихомирили їх вогнем у відповідь. Білий Дім на початку наступного року представить Конгресу США так звану «кремлівську доповідь». Це перелік чиновників і бізнесменів, близьких до російської влади, які причетні до протизаконних схем і дій. Щодо фігурантів переліку, згодом можуть запровадити санкції. Про це одній з російських інформагенцій заявив Деніел Фрід, колишній координатор санкційної політики Держдепу США. За його словами, список – це відповідь Сполучених Штатів на російське втручання в американські вибори 2016 року та на низку інших дій Москви у світі, зокрема на воєнну агресію проти України. Євросоюз та ОБСЄ не відсилатимуть спостерігачів до окупованого Криму, де Кремль, серед іншого, планує провести вибори президента Росії. Утім, взагалі без присутності європейців не минеться. Як повідомили російські ЗМІ, деякі спостерігачі зі Сходу, зокрема депутати національних парламентів, таки відвідують український півострів, захоплений Росією. Однак таким парламентарям може зрештою стати не переливки. Більше деталей про європейську позицію щодо приналежності Криму знає Олена Абрамович. Крим – це Україна, тому європейських спостерігачів на виборах російського президента там бути не може. Така позиція Єврокомісії та ОБСЄ. Її озвучували ще торік під час виборів до Держдуми РФ. Тепер у відповідь на запити російських ЗМІ в ОБСЄ ще раз підтвердили. На територію Росії спостерігачів спорядять, але не до окупованого півострова. Мандат Бюро з демократичних інститутів і прав людини ОБСЄ і спостереження за виборами ґрунтується на консенсусі 57 держав-учасників організації. У випадку з Кримом немає єдиної думки, тому Бюро не може здійснювати спостереження в цьому регіоні. Таку ж позицію підтвердили і в ЄС. Та все ж з посиланням на дипломатів кремлівські журналісти написали. Спостерігачами приїдуть окремі представники національних парламентів з країн Євросоюзу. З Австрії, Італії, Франції, Чехії та Кіпру. Щодо Європарламенту охочих поки що не знайшли. ЄС не залишає такі ініціативи без уваги. Так, нещодавно Комісія Європарламенту з питань етики винесла на обговорення торішній візит до анексованого Криму німецького єврочиновника Маркуса Прецеля. А Німеччина влітку розслідувала подорож до окупованого півострова екс-депутата Бундестагу Йорга Тауса. Тож за такі візити європейським політикам часто загрожують санкції не лише від України, а й вдома. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». І ще трохи про справи європейські, тобто і наші теж. Відмовитися від ідеї незалежності закликав Каталонію король Іспанії у своєму традиційному різдвяному зверненні. Феліпе IV заявив, цей шлях призводить лише до відчуження та розбрату в суспільстві, а також до морального, громадянського та економічного виснаження країни. Монарх закликав новообраних парламентарів регіону поважати різноманіття каталонців, але водночас відповідально поставитися до забезпечення загального блага.
блага. Король наполіг на гармонійному співіснуванні, щоб ідеї не розділяли родини та друзів. І далі знову до подій саме в Україні. Наразі маємо більше інформації про вибух у середмісті Харкова, де сьогодні вранці підірвали автівку високопоставленого поліцейського. За повідомленнями місцевих ЗМІ, машина належить керівникові відділу оперативних розробок у східному регіоні Миколі Черемухіну. Усе, що відомо у справі на тепер. Далі в сюжеті. Незрозумілий ляск мешканці цієї 10-поверхівки почули о 6:30 ранку. Хто услышав, то ні. Хлопок був не сильно мощний. Ну, був такий звук, як будто б щось тяжке упало. Знаєте, от буває там, от як кусок снігу, коли там льдина падає на щось, да, такий, ну, ніхто не отреагував. Всі жильці спали, ніхто не вийшов, тому що ні одна сигналізація не зробила. Лише через 2 години люди викликали поліцію, коли побачили підірваний чорний позашляховик і посічені осколками інші автомобілі. Позашляховик отримав пошкодження передньої частини через прикріплені до нього вибухові пристрої. Через це постраждали ще 7 автівок, які були припарковані поруч. Незначні ушкодження вони отримали. Речові докази зібрані і направлені на експертизу. Мешканці будинку кажуть, чорний додж стояв у цьому дворі на вулиці Культури вже кілька днів. Та 3 дні стоїть. Стояла, так? Да? Вибухотехніки знайшли ще 3 гранати, прикріплені до коліс підірваного позашляховика. Ймовірно, вони мали спрацювати, коли машина брушила з місця. Та одна з гранат зіскочила з кріплення і здетонувала раніше. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Посягання на життя правоохоронця». Адже власник підірваного авто – полковник Микола Черемухін. Сам він від коментарів відмовляється. Дійсно ли ваша машина? Наскільки серйозно пострадала? Микола Черемухін в правоохоронній системі 37 років. Очолював управління карного розшуку, був заступником начальника управління з боротьби проти організованої злочинності. На початку 2000-х Черемухіна звинувачували в рекеті і створенні організованого злочинного угруповання. Але це не завадило йому і в новій поліції обійняти посаду заступника начальника обласного управління. Та після акції протесту громадськості його перевели на посаду керівника відділу оперативних розробок у Східному регіоні. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Вибух у запорізькому гуртожитку забрав життя 2 людей. Трагедія сталася напередодні ввечері. Загинув 44-річний чоловік та його колишня дружина. Усі деталі у репортажі наших кореспондентів. Вибух прогримів близько 9:00 в спальному районі міста. Усі, хто чув, подумали, розважається молодь. Ми думали спочатку, що петарда. У нас діти постійно бігають, петарди взривають. Ну, бахнула і все, і більше ніхто нічого не бачив. Та з'ясувалося, рвонуло в одній із квартир на 1-му поверсі ось цієї малосімейки. Першими на місце прибули патрульні. Перш за все, ми отримали виклик від сусідів, які почули про те, що чоловік з жінкою гучно сваряться, і про те, що жінка починає вже кричати дуже голосно. І, власне, сусіди викликали патрульну поліцію на сімейну сварку. Та коли приїхала поліція, було вже запізно. В кімнаті, де прогримів вибух, вони побачили мертву жінку та пораненого чоловіка. Надали першу допомогу і викликали швидку. Пацієнт знаходився в клінічній смерті. Проводила сердечна лігачна реанімація, бригада інтенсивної терапії, яка не принесла успіху. Травми були несовмістимі з життям. Як з'ясувалося, загиблі колишні подружжя мають 2 дітей та вже давно живуть окремо. Проте цього дня сім'ю бачили разом, кажуть сусіди. Вони з дітьми буквально днем на час дня ходили в кіно. З дітьми вона пішла, відвела дітей, вона з батьками живе, з дітьми на Чуйкова, недалеко. І потім прийшли, все тихо, мирно. Що це спосібствувало? За словами сусідів, загиблий був начебто порядним чоловіком. От час настало. З чоловіком спілкуєшся, не знаєш, хто він і що. Всі в напряженці. Та в поліції іншої думки. Кажуть, загиблий вже мав 2 судимості. Кілька років тому навіть стріляв у дружину з пістолета. А нещодавно вийшов з тюрми за законом Савченко. І ось підірвав гранату F1. Звідки вона в нього – невідомо. Всі обставини будуть встановлені під час подальшого досудового розслідування. Наразі через безглуздий вчинок батька сиротами залишилися 2 підлітків. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя.
І далі до уваги тих, хто зібрався відпочити на Закарпатті. Там на дві доби оголосили штормове попередження. Регіон накриють густі тумани, на дорогах можлива ожеледь. А через потужні снігопади та заметілі у високогір'ях області висока ймовірність сходження лавин. На сусідній Львівщині без електрики нині опинилися близько 30 сіл у гірській місцевості. Це переважно Турківський район. Світло вимкнулося автоматично, спрацювала система захисту через вітер. Різке погіршення погоди синоптики прогнозують і на сході України. Там очікують шквальний вітер, дощ зі снігом та ожеледицю. Екстремальний відпочинок. Півтори сотні людей застрягли на підйомнику у французьких Альпах на гірськолижному курорті Шан-Рус. Порятунку чекали дві години, аби визволити лижників, задіяли два гелікоптери і кілька десятків рятувальників. Ті висаджувалися на дахи кабінок і через віконця витягали пасажирів. Усе це на висоті 25 метрів. Ніхто не постраждав, а причина несправності фунікулера невідома. І про інші надзвичайні події у світі дивіться далі в нашому огляді. На В'єтнам насувається потужний тайфун Томбін. Понад 70 тисяч людей із 15 провінцій південного узбережжя країни евакуювали. Ще мільйон уже готуються залишити свої домівки. У зоні ризику зачиняють школи та встановлюють захист на нафтовій вежі. Десяткам тисяч рибальських суден заборонили виходити в море. Негоди очікують уже сьогодні вночі. Напередодні тайфун накоїв чималих збитків у сусідніх Філіппінах. Там через повені та суви загинули 230 людей. Четверо осіб стали жертвами вибуху вантажівки з піротехнікою в мексиканському штаті Мічоакан. Водій не впорався з кермуванням і врізався в дерево. Під час зіткнення в кузові здетонували феєрверки. Автомобіль вигорів ущент. Пасажири не змогли вчасно вибратися з полум'я і загинули на місці ще до приїзду поліції. П'ятеро людей загинули внаслідок аварії літака у штаті Флорида. США інцидент стався в аеропорту містечка Бартау. Двомоторне повітряне судно встигло піднятися в повітрі, але впало в кінці злітно-посадкової смуги. Шансів вижити у пасажирів не було. Причини аварії з'ясовують фахівці. Наразі відзначають, трагедія сталася за нульової видимості через густий туман. 20 пасажирів загинули, ще 24 дістали поранення через ДТП у філіппінському місті Агу. На нічній трасі зіткнулися автобус та маршрутне таксі «Джипні». Причина поки що невідома. За попередньою версією, аварія сталася, коли маршрутка намагалася обігнати автобус. У поліції вважають, водій «Джипні», ймовірно, заснув за кермом. У Москві автобус з'їхав з дороги у підземний перехід. Унаслідок аварії загинуло 5 людей, щонайменше 15 травмовані. Рейсовий автобус виїхав на пішохідну зону, де були люди. Потім на швидкості злетів у перехід та застряг на сходах. Водія затримали. Причини ДТП поки що не встановили. Головна версія поліції – несправність транспорту. 100 тисяч правоохоронців та армійців посилено патрулюватимуть протягом різдвяних свят у Франції. Влада країни посилила заходи безпеки на святковий період. Усе через підвищений рівень терористичної загрози. Додаткові патрулі розмістили на різдвяних ярмарках, поблизу торговельних центрів, туристичних принад і храмів. Такі ж заходи діяли у період святкувань Хануки. Продовжать їх і на час Різдва за східним обрядом. Тисячі вірян з'їхалися на Різдво до Віфлеєма, міста, де згідно зі святим письмом народився Ісус. Месу у тамтешньому храмі Різдва Христового відправив архієпископ Єрусалима. Біскуп помолився за мир та якнайшвидше залагодження конфлікту на святій землі. Урочисте богослужіння відвідали і місцеві християни, і паломники. Ну і, звісно, з різдвяною промовою до вірян західного обряду напередодні звернувся Папа Римський. У своєму зверненні понтифік, зокрема, згадав Україну, закликавши паству молитися за мир для нашої держави. На пляжі у купальниках і капелюхах Санти в такий нетрадиційний для нас спосіб зустрічають Різдво в австралійському Сіднеї, адже свято там припадає на перший місяць літа. Тож різдвяного ранку сіднейці катаються на дошках, стрибають у хвилях і фотографуються на тлі ялинки, встановленої на березі. Так святкують щороку, це місцева традиція. Щоправда, туристи з північної півкулі, які Різдво в Австралії відзначають уперше, кажуть, їм бракує звичних каміна, шкарпеток із подарунками та запеченої індички. Хоча й місцева екзотика їм теж до вподоби.
Ми вперше на пляжі Бонді на Різдво і насолоджуємося кожною хвилиною, хоча місцева погода дещо нагадує англійську. Але ми раді бути тут. Ви, напевно, думаєте, що то за дурнуваті шапки у нас на головах, але це частина образу. До міста Олександрія, що в штаті Вірджинія, Санта прибув не на санях, а на водних лижах. Своїх помічників, ельфів та оленів пересадив на гідроскутери. Грінч, викрадач Різдва, переслідував святковий кортеж і кидав цукерки у натовп. Подивитися виставу на річці Потомак прийшли десятки людей. Особливо сподобалися малечі. Таке шоу у місті стало вже традиційним. Його влаштовують 32 роки поспіль. 25 грудня в Україні вже офіційний вихідний, адже чимало наших громадян святкують Різдво за григоріанським календарем і латинським обрядом. Як готуються до святвечора віряни, зазвичай, бачила Ліна Зеленська. Декоративні свічки, образи і молитва. Так розпочався передень Різдва в родині Большакових. Для мене це перш за все родинне свято, сімейне. В цей день потрібно зібратися родиною. Ця традиція передається в моєму роді від батька до сина. Готуватися до Різдва сім'я почала ще в листопаді. Свято передували 4 тижні посту. На цей час діти відмовилися від комп'ютерних ігор на користь книг. З усіх новорічних свят Різдво – це для мене більш таке свято, яке можна, найбільше чого я чекаю. Щоб помолитися, щоб сходити на святкову службу, щоб провести з сім'єю. Насправді такий різдвяний час. Приготувати подарунки і святкову вечерю. Такими приємними клопотами сповнений переддень Різдва. Цей день проходить в підготовці. Тобто це трошки є і хаосу, і суєти, і переживань. Щоб ця вечеря була смачною. Дітки, чим би ви хотіли зайнятися? Ми залучаємо по їхній можливості. Один краще любить мити підлогу, інший краще любить складати речі. Соломійка, звісно, наша донечка, допомагає нам по кухні. Різдвяна вечеря складається зазвичай лише з пісних страв. Овочеві салати, вареники з капустою та картоплею, гриби, фрукти і обов'язково риба. За правилами, у різдвяну ніч м'ясним стравам на столі зась. Цікаво, що за різдвяним столом завжди є одне порожнє місце. Хто б не прийшов до хати в цей вечір, він буде дорогим і бажаним гостем. Коли на небі з'являється перша зірка, родина збирається на святу вечерю. Перед початком голова сім'ї читає уривок з Євангелія. Потім усі ламають різдвяний хліб, оплаток і куштують кутю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Після вечері родина збирається до храму на месу надвечір'я Різдва. Святкові служби у костьолі відбулися і сьогодні в день. І символізували вони появу на світ нового життя. Як зустрінеш Різдво, так і проведеш весь рік, вважають католики. І радять цього дня ділитися радістю з дорогими людьми. Ліна Зеленська, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер. Авторські різдвяні листівки, які виготовляє хлопець з інвалідністю, допомагають зібрати гроші на ремонт центру навчання людей з обмеженими можливостями. Волонтери кажуть, щороку дедалі більше компаній погоджуються брати на роботу інвалідів, тож зараз зростає потреба у центрах, де особливо молодь навчатимуть основ майбутніх професій. Акварель. Вот эту открытку сколько ты рисовал по времени? Один час. Незважаючи на важкий діагноз, Назарій ще змалечку виявив неабиякі здібності до малювання. Його різдвяні листівки наче випромінюють світло і добро, якого так бракує таким, як він, у навколишньому світі. У нього виходить все добре рисунки. То, що ізнутрі, то, що от чоловік із себе представляє, то воно, мабуть, зображається от в цих рисунках. Цим двом пощастило. Попри інвалідність та упереджене ставлення роботодавців, вони знайшли роботу. Тарас працює кур'єром в аптеці, Наталя – в пекарні супермаркету. Когда ее брали, это был отважный шаг руководителя пекарни. Наташа это первопроходец, можно сказать, в том плане, что она трудоустроена официально на основном месте работы. Она работает по специальности комплектовальщик хлебобулочных изделий, у нее есть трудовая книжка. Роботодавці задоволені особливими співробітниками, підкреслюють їхню надзвичайну працездатність та відповідальність. Ось тільки навчання професії займає більше часу, ніж зазвичай.
Якби їм приділили більше уваги, якби їм якось, знаєте, більше було надано навчання, вони б могли адаптуватися і могли працевлаштувати. Таких діток їх, в них є шанс, від них не потрібно відгороджуватися. Наразі майбутній навчальний центр для молоді з особливими потребами виглядає досить похмуро. Ремонту в приміщенні колишнього дитсадочку не було більше півсторіччя. Під час благодійної акції продажу авторських листівок Назарія вдалося зібрати частину коштів на систему опалення, а роботи ще не почати край. Невідомо, що тут відбувалося, чи пожар, чи що. Ну і вікна, і стіни, і підлога, і всі комунікації, там туалет нормальний зробити, як для того, щоб люди з інвалідністю могли на візочках, хто буде на візочках, там душ приспособити. Організатори проєкту вірять, що завдяки небайдужим людям вже влітку центр «Горнятко доброти» зможе відкрити особливі молоді двері в достойне майбутнє. Ольга Клюєва, Сергій Відмідь, новини телеканал «Інтер». Ну а в Азії різдвяні свята серйозно не святкують, а до власного нового року за місячним календарем ще навіть не готуються, адже він припаде аж на 16 лютого, тож, приміром, Китай поки що живе звичним несвятковим життям, хоча навіть повсякденні для китайців речі можуть дивувати нас. Ну, так, наприклад, балувати своїх песиків китайці навчилися точно краще за європейців та американців. Окрім звичних для нас собачих салонів і перукарень, для менших друзів тут є ще й кінотеатри та басейни. Про розбещених собак із Піднебесної. Далі в сюжеті. Зачіски, спа-процедури, модний одяг та екологічно чисті продукти. Дизайнерка Гао Гао нічого не шкодує для свого песика Роу-Роу. Раніше я купувала їжу для собак, але тепер готую сама. Переважно це свіже м'ясо найкращої якості. Також купуємо овочі, іграшки, косметику. Звичайно, це все зайві витрати, але я ніколи не рахувала загальну суму. У Китаї це новий тренд – сервіси для чотирилапих друзів на піку популярності. І це при тому, що ще півстоліття тому при Мао Цзедуні тримати вдома собак було заборонено. Це нібито буржуазна розкіш. Нині діють обмеження на кількість песиків в одному будинку. За принципом «одна родина – один собака». Тепер уже, щоб хвостатих і в без того перенаселених містах не стало більше, ніж людей. У наш час купівельна спроможність людей, народжених у 80-х і 90-х роках, зросла. Змінилося й саме сприйняття тварин. І це найважливіше, адже вони наші друзі, члени сім'ї. Деякі молоді пари, які не хочуть дітей, заводять домашніх улюбленців, щоб зміцнити свою родину. Декому домашні улюбленці справді замість дітей. Для них влаштовують справжні свята. Ця продавчиня нещодавно витратила $1500 на вечірку для свого песика. Так відзначила його день народження. Мої друзі, у яких немає домашніх улюбленців, кажуть, що це вже занадто. Але для мене він – член родини. Я дбаю про нього, як про власну дитину. У Китаї для чотирилапих працюють навіть спеціальні кінотеатри. Там показують відео про песиків та інших тварин, котрі, як з'ясували вчені, собакам подобаються найбільше – білочок і морських свинок. А ще є басейни, де хвостатих вчать плавати. На те, щоб побалувати чотирилапих улюбленців, цьогоріч китайці витратили близько $2 мільярдів. Прогнозують, що за 4 роки ця сума може зрости майже втричі. Анна Філь, телеканал «Інтер». Ну, а тим часом КНР дивує не лише примхами чотирилапих, але й найбільшим у світі літаком амфібію. Апарат вперше піднявся в небо з аеропорту міста Джухай. Тестовий політ минув успішно. За офіційними даними, гідролітак призначений для цивільної авіації. Він гаситиме пожежі, виконуватиме пошуково-рятувальні роботи. Довжина аеромашини 40 метрів, 4 турбогвинтові двигуни розганяють її до 500 км за годину, а запас пального дозволяє новому літакові перебувати у повітрі до 12 годин. І ще одного учасника легендарного гурту «Бітлз» Рінго Стара посвятять у лицарі. Музикант уже отримав запрошення до Букінгемського палацу. Тепер Стар, як і Пол Маккартні, матиме право приєднати сер до свого імені. За словами його близького друга, для Бітла ця новина дуже приємна, хоча й несподівана. Лицарський сан стане ще одним виявом визнання внеску «Бітлз» у розвиток музики. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.